Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні ранок починається з пригод. Ми їдемо, пливемо на кораблику. Ось таке гарне місце, де можна відпочити, де можна поплавати, пониряти і багато інших активітів нас тут чекає. Нам дали цілу карту, що і де ми можемо побачити. Або як відпочити. Ми вдвох з Марією тільки. Степан відмовився. Казав, що йому не інтересні такі пригоди. То ми вдвох з Марією вирішили такий шанс не опускати. Зараз нас привезло таксі в якийсь тут резорт. І ми чекаємо, поки збереться вся група. І будемо грузитися. Ось на такій гарній ми Маріні, і ми грузимося на кораблик. Ага. Дивися, тут щось плаває. Ой! Hello! Hello! І так, дивіться, наш Титанік вирушив. Повз Маріну, повз яку ми ходимо завжди. О, там, де ми їмо. Це ресторан Тулум. Отак ми ходимо. Ось до того жовтого будинку, де ми живемо. А ось і Степан проводжає нас. Ми грузимося ще. Ще добираємо людей. Тут можуть знаходитися до 80 людей. У нас там було чоловік 20, решта добираємо тут. Всім дають такі жилети рятувальні. Дим іде, барбекю для нас жарять, напевно. Son solamente mayores de 18 años. Ahí tenemos a Sergio, Sergio over there. Everybody say hola. Hola. So ladies and gentlemen, the next area we have, la siguiente área que tenemos, is going to be the activity area, área de actividades. Right there. 11 o'clock, we're going to start with a snorkeling tour. As 11 o'clock, we're going to start with a snorkel. So that means, send to get the equipment early, upstairs, ну, тут зелено. Center with one ID. Снорклінг тут буде. Дивіться, цей падлінг. Look, right there we had a Mr. Andres, the best waiter, tenemos el mejor mesero de aquel lado. Andres y su hijo and the son. Everybody say, oh, Andres, area, tenemos el área de los restaurantes. Місця, де можна відпочити на гамачках. Everybody, we said, tenemos, decimos, hola. Багато ресторанів. Hola. They're waiting for you to give you the best service on las caletas. Están esperando para darte el mejor servicio en las caletas. Remember, as soon as we off to the boat, una vez que bajemos el barco, we're going to go straight out to the welcome taco. Iremos en hechos el taco de bienvenida. Like the name say, como nombre lo dice, до третьої години ми будемо тут taco, es un taco de bienvenida. Don't try to go to the town a bordo. Never stop in front of the ramp. Виходимо. Водоспадики тут є. Багато пальм. Bienvenidos, welcome. We're going to go straight out to the restaurant. Vamos derechos al restaurante. Follow the photographer. Quien siga el equipo de fotografía. Гарне містечко. Папушки нас зустрічають також. Вон, дивіться, не навчені прилетіти на сюди на кораблик, тут їх погодують. Полетіли. Гарно зроблено багато місць для відпочинку.
Нам тут пропонують перекусити тако. Для тих, хто тільки приїхав. Такі місця тут позагорати. Відпочити. І щось купити. Кому чого не вистачає. Дуже багато гарних місць перекусити. Стежечки акуратно зроблені. Є поруча, можна триматися. Такі скульптурки на кожному кроці. Тут щось готувати будуть, кормити будуть. Маша пішла вперед. Я за нею. Тут гарне місце, хочу показати. Місце таке, зроблене руками людини і природи. На кожному кроці є якийсь ресторанчик. Всюди є, показують таблички, куди йти, кому, куди. Джунглі. Ось такі таблички. Де басрум, це баньо по-іспанськи. Спортцентр. Мескал тестінг. Отут ми будемо десь вино тестувати, пробувати. А в баню ось туди далі по сходах. Ось такі крани у них тут інтересні. Але руки помити можна, витерти також можна. Чоловічі, жіночі. Ось такі туалети. Ну, як без цього? Що тут далі, Маша? Оттуди? Папугаї кричать десь на горі. Ну, йдемо подивимося. І навіть свині тут є. Для розваги. Такі хороші. Вони тут плавають, до речі, разом з нами. Чорні. Навчені. Йдуть за цією дівчиною. Вона щось їх там годує чимось. Ну, де б ми на свиней подивилися, як не на пляжі у Мексиці. Плавати будуть? Ні. Ні? Вас їх фотографують тут ними навіть. І сідають вони навіть. Вона їм дає команду, вони сідають. Все рядом. І атракціон, і свині. І отут ми приземлилися. Такий шалашок якийсь зроблений. І тут їх повно. Добре, що є тіньок. Це не обов'язково жаритися на сонці. У півдругої у нас ланч, який включається в ціну цього походу. Місце чудове, гарне, рекомендую. Хто буде, можливо, у цих краях, можна брати. Звичайно, не дешево, але воно, напевно, того вартує. Годину тільки цим їхати корабликом сюди.
а годину звідси. І тут пробуйте. Можна сфоткатися з туканом, з таким кольоровим попугайчиком. На ручку вам кладуть. Йдеш туди? Маша з туканом вже. Тепер вона буде попугайчиком. Ара. Тут, до речі, open bar цілий день. Заказуєш, що хочеш і скільки хочеш. Отака хвиля тут є, зроблена руками людини, щоб можна було покататися на цих досочках, кому подобається. Ай, у ноги пече. Ой, кузатінок. Музичка грає. Ще якась інтересна зона. Йдемо подивимося, що тут. Можна сісти, відпочити, хто знаходився під зонтиком, а в ноги пече. А, ось там аж басейн. Ола. З морськими котиками. А що там, Маша, внизу? Я не знаю, чи ми маємо сили спуститися аж униз до котиків. Отут відкривається вигляд на цей Бандерас Бей. Ось туди. Це є вулкан, колись був. І утворив таку форму у вигляді підкови. Ой, дошки нагрілися. Ой. Молодшим дітям, старшим тинейджерам, я не знаю, можна попробувати такий степ-ап, по таким пройтися до гори. Вони дають страховку, все, не впадете, лише треба отак пройтися до гори. Ну, розвага для діток. Ми з Машою заказали піна колада і маракуя. Раз пригощають, то чому не брати? Ми нагулюємо апетит до обіду. Обідати будемо тут у ресторані. Ні за що ми не платимо, все заплачено в білеті. Відпочиваємо. Спекли ноги, добираючись до морських котиків. Ми до них не добрались, бо спекли підошви, вернулися бігом назад. Треба було взуватися. Всі люди відпочивають. Дітей багато. Фотографів багато. Коли люди стояли в черзі за ранішнім тако, як ми сюди прибули, ми прискорили хід і зайняли ось ці апартменти. Ми були тут одні з найперших. Тому зараз ми маємо спокій. Лежимо і насолоджуємося видом, морем, повітрям. Всі, хто прийшов пізніше, місць не мають. І тиняється хто де. Хто сидить у ресторані, хто сидить там під кущами. Багато хто пішов займатися активіті, дивитися на попугаї, кататися на зіплайн. Займатися тут є багато чим. На любі вибрикеньки, на кому що треба. Особливо тих, хто має діти, тут не залишилися. Всі повели десь своїх дітей кудись. Щось бачити, щось робити, чимось займатися. Так як у мене дитина вже велика, ми насолоджуємося краєвидами. Ось такі тут
офіціанти, які на те, що вони приносять тут оці напої, треба буде залишити також. Я знаю, скільки 20, 30, може 50 песо. Вони також ввічливі, посміхаються, шуткують. І скільки би вони тут напоїв не носили, п'яних знов не бачу. Приємно відпочивати. Що хочу сказати про відпочиваючих? Здебільшого іспаномовні люди. Є, звичайно, якийсь процент англомовних, але людей з бувшого Союзу радянських соціалістичних республік не чули. Ми, напевно, тут одні. Може, воно і на краще. Напевно, не дуже поширений відпочинок такий у наших людей. А можливо, просто це не той день. Люди всі культурні, нормальні, випивають, відпочивають, розважаються, як інтелігенти. І це тобі дає змогу, знаєте, дійсно розслабитися. Іти десь наверх, шукати якісь інші види відпочинку, не хвилюючись за те, що хтось там чи займе твоє місце, чи, я не знаю, чи буде, може, якась неприглядна картина, кому стане погано від дозволеної випивки в таку жару. Такого тут не намічається. Нема п'яних розбоїв, сварок, якихось розборок. Оце все, що, знаєте, як, ну, притягує до тебе, що дійсно хочеться піти, поїхати в цю країну, ще раз побачити, ще раз відвідати і ще раз відпочити. Можливо, у когось був інший досвід, не знаю, пишіть. І таке тут буває. Хто не дивиться під ноги, потім несе на шиї. А ми вже йдемо обідати. Дивіться, скільки тут бамбуку величезного. Ми йдемо шукати місце для обіду. І одне вже пройшли. На дуже сонячно було. Ми шукаємо щось таке під... Yes? Two? Так, нас двоє. Всі зустрічають, всі припрошають. А ми шукаємо там, де більше затінку. Тому що сонця вже нам досить сьогодні. Хотілося б трошечки прохолоди. Ось тут вони мають гарну кришу. Десь ми тут. Hello. Two? Yes. Thank you so much. Дивимося, що у них тут є. І щось солоденьке навіть є. І дивіться, біля моря. Краса. Де Маш сідає? І обід нарешті. Рисик, якісь овочі, креветки, курка, сир. Кукуруза навіть є. Маша теж взяла всього потрошки. Ну і солодощі. Десерт. На такому фоні це все заходить як у суху землю. Ось таким лабіринтом приходиться ходити до туалету. Ой! Манки! Ці бамбуки ведуть в туалет. Туалетів ставлять палочки, ось такі, які куряться з благовоннями, але вони не дуже приємно пахнуть, але перебивають запах туалету. Ми пообідали і збираємося вже додому. Походимо тут, подивимося навкруги і все. Туалетів, дивіться, тут як багато, бачите? Вони такі кабінками такими індивідуальними, що дуже приємно. Не потрібно стояти в черзі, бо їх є багато. Дуже інтересні умивальники, зроблені з каменю.
Хендсанітайзер, є мило, серветки. І усюди димляться благовоніє. Що може бути прекрасніше? Пальми, море, спокій, тишина.